«Вечірній Богуслав» виконував вокальний ансамбль «Мальва». Оплески, будь ласка, керівник Оксана Задоя. Пісню також виконував автор Анатолій Доріченко. Ви знаєте, що День міста – це свято усіх, хто народився, живе і працює на цій щедрій богуславській землі. Мер міста Богуслав Дяченко В'ячеслав Михайлович. Громадян, незважаючи на поважний вік, древню історію, місто залишається молодим і сучасним. Своєю неповторністю, чудовою природою та красивою річкою Росю місто приваблює молодь. Як приклад, сьогоднішнє відкриття 20-го обласного фестивалю естради виконавців Київщина «Молода». Користуючись нагодою, хочу побажати всім жителям нашого міста міцного здоров'я, довголіття, щастя і радості, чистого неба і сонячних днів. Бажаю вам, шановні жителі та гості міста, гарно і весело провести сьогоднішній вечір. Свято у вас! Всього найкращого! Здоров'я, щастя! Ну а зараз для привітального слова на цю сцену ми запрошуємо Кушніренка Олександра Миколайовича, керівника апарату прем'єр-міністра України, депутата Богуславської районної ради. Зустрічаємо! Максименко Володимира Миколайовича, заступника голови Київської обласної державної адміністрації, депутата Київської обласної ради. Дубаса Богдана Антоновича, голову Богуславської районної державної адміністрації. Резніченка Анатолія Леонідовича, першого заступника голови Богуславської районної державної адміністрації, депутата Київської обласної ради. Кипиченко Леоніда Михайловича, заступника голови Богуславської районної ради, голову Богуславської районної організації «Партія регіонів», депутата Богуславської районної ради. Половнікова Ігора Івановича, генерального директора Науково-дослідного інституту шкіряного взуттєвої промисловості, заслуженого діяча науки і техніки України, академіка Української технологічної академії, кандидата технічних наук, доцента. Та Даниленка Анатолія Степановича, ректора Білоцерківського національного аграрного університету. І, звісно ж, під ваші оплески! Ну що ж, ми готові передавати мікрофон, і як викликали, так і передаємо. Добрий вечір, шановні жителі Богуслава. Вітаю всіх святом, з Днем міста. Дозвольте зачитати вітальне слово прем'єр-міністра України Миколи Яновича Азарова. Шановні жителі Богуслава, прийміть найщиріші вітання з Днем міста. За свою майже тисячолітню історію Богуславщина подарувала світові багатьох талановитих людей. А тих, хто хоча б раз побував на цій землі, надихала і зцілювала. Тут народилися художник Іван Сошенко, конструктор авіаційних двигунів Архип Люлька. Цей мальовничий край оспівували в своїх творах Тарас Шевченко, Марко Вовчок, Іван Ічу і Левицький. Богуславщина дарує всім можливість відчути первозданну природу, рідну землю, своє коріння. Справжньою гордістю Богуслава є його жителі – гостинні, працелюбні, життєрадісні та мудрі. Шановні богуславці, від усієї душі бажаю вам щастя, здоров'я, радості та оптимізму. Нехай життя кожної родини буде наповнено душевним теплом, світлом і добротою. Нових вам успіхів, благополуччя і процвітання. Нехай ваше мальовниче місто і в подальшому динамічно розвивається, зберігаючи свої неповторні традиції, історію і культуру. Вітаю прем'єр-міністра України Микола Янович Азаров. Дякуємо. І привітальне слово надається Максименко Володимиру Миколайовичу. Шановні жителі древнього, мальовничого і вічно юного міста Богуслава. Місто, яке знане не тільки на Київщині, не тільки в Україні, а воно знане у всьому світі. Знане, в першу чергу, тими людьми, які його будували, які будують і будуть будувати. Той вклад, який сьогодні робите ви в розбудову України, в розбудову рідного Богуславського краю, нецінний. Сьогодні Київщина вийшла
лідери в рейтингу областей України. І в цьому ваша заслуга. Я з задоволенням хочу зачитати привітальний лист від голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Йосиповича Присяжнюка. Шановні жителі Богуслава, прийміть мої найщиріші вітання з нагоди Дня міста. Історичний шлях вашого міста надзвичайно могутній та довгий. Ваш край має великі потенційні можливості, однією з яких є культурно-туристичний центр півдня Київщини, де можна поринути в історичне минуле України. Шановні жителі міста Богуслава, висловлюю вам щиру подяку за вашу щоденну наполегливу працю та активну життєву позицію. Низько вклоняюсь ветеранам Великої Вітчизняної війни, які боронили рідну землю від ворога, тим, хто самовіддано відбудовував ваш край. Майбутнє міста, його молодь, в когорті молодих талановитих богуславців, переможців обласних та всеукраїнських олімпіад, дипломанти та переможці ряду мистецьких оглядів та конкурсів. Бажаю всім жителям Богуславщини міцного здоров'я, щастя, добра, щедрої долі, подальших успіхів у всіх справах і починаннях заради процвітання вашого міста. Нехай у вашому кожному домі і в кожному серці планують мир і злагода. Хай успішними будуть усі ваші починання. Свято міста! З повагою, Анатолій Присяжнюк. Дякуємо. До слова запрошуємо Богдана Антоновича Дубаса. Доброго дня, шановні дорогі жителі нашого славетного міста Богуславу. Ми щиро вітаємо вас таким сьогоднішнім святом. Ви дивіться, і погода, і Господь Бог посилає для міста Богуслава, для нашого красивого славетного місця, яку красиву і сонячну погоду. Я щиро вітаю вас, шановні дорогі наші богуславці, з нашим святом. Ми все будемо робити, влада, на місці, щоб наш Богуслав розквітав, щоб в ньому залишалася молодь, щоб в ньому збільшувались робочі місця, щоб сюди приходили інвестиції, щоб місто молоділо, воно стало дійсно таким, як воно було багато віків тут центром культури на півдні нашої області. Прийміть наші щирі вітання від влади. Ми будемо все робити. Ми низько кланяємося вам всім за ваш труд, за вашу працю, за те, що ви своєю працею збагачуєте нашу землю, збагачуєте Київщину. Низький уклін і хвала вам. Спасибі і святом вас. Дякуємо, Богдан Антонович. До мікрофону запрошується ректор Білоцерківського національного університету, професор, доктор економічних наук, депутат Київської обласної ради, член-кореспондент Академії аграрних наук України, заслужений працівник сільського господарства України Даниленко Анатолій Степанович. Доброго вечора, друзі, колеги, земляки, гості. Всі, хто сьогодні має можливість зібратися на цій святковій площі з нагоди нашого рідного міста Богуславці. Якраз я не помилився, тому що якраз у Білій Церкві сьогодні проходять урочистості, і мені жителі міста Білої Церкви намагалися доказати наступне. Біла Церква, кажуть, старіша, а я кажу ні. Богуслав і Біла Церква засновані великим князем Ярославом Мудрим. Вони однолітки. Вони 979 року народження. Зі святом вас! Я сьогодні щиро вітаючи всіх, хто має можливість зібратися на цій святковій площі, думаю, що і ті друзі, яких, на жаль, немає вже в житті, які робили добрі справи для міста, це і мій побратим, і друг Віктор Федорович, і голова, як міський голова, і голова районної ради, і Анатолій Арсентійович, коли я був народним депутатом в Верховній Раді, працював від цьому в рідний округ, який я відстоював, багато було зроблено справ. І оці в залі, слава Богу, отут, серед поважних людей, серед поважних гостей, присутня і наша землячка Людмила Гостішева. А я пам'ятаю, скільки приходилось їздити разом, скільки потрібно було працювати, тому що якраз в той час вибув період активної роботи щодо газифікації сіл,
Богуславського району і міста Богуслава. Отут я бачу, він сидить у цій залі серед поважних гостей. І Якоб Федорович, і багато-багато тих людей, які прикладали і не шкодували ні свого здоров'я, ні вихідних, ні відпускних, і все робили, щоб наше місто Богуслав, а воно дійсно красиве і невипадково розташоване на берегах красуні річки Рось, воно особливе за змістом своїми красивими людьми, доброзичливими, щирими, чуйними, поважними, відповідальними. Якби не було таких людей, то не зрозуміло б, не було б і такого красивого міста. І ми сьогодні маємо сказати щирі слова вдячності і тим, хто ціною неймовірних зусиль зробив усе, щоб була перемога. Хто ціною неймовірних зусиль і свого здоров'я після воєнні роки відбудовував місто Богуслав. І воно ставало з кожним роком красивішим. І от на цій площі я бачу сьогодні дуже і дуже багато молоді і відчуваю, що ввечері ще буде більше. Це чудово, це прекрасно, це вселяє надію, це вселяє оптимізм, тому що ми маємо все зробити для того, щоб передати наше майбутнє, а на молоде покоління лягає велика відповідальність. Не просто і не легко зробити все, щоб покращити і життя людей, і соціальну інфраструктуру, та й в цілому, щоб наша держава була сильнішою, могутнішою і заможнішою. Тому, друзі мої, у цей великий і святий день, день міста красивого Богуслава, я як земляк, як сусід, і тут у мене дуже багато друзів, і земляків, і родичів, щиро молю Бога, щоб ви були насамперед здорові, щоб у кожної сім'ї був затишок, щоб у кожної сім'ї була злагода. І те, що я сьогодні відчуваю оцю добру ауру, щоб вона поселилась в серцях і в душах кожної людини, і об'єднавши зусилля тільки спільними справами і до добрих справ, заради розвитку і міста Богуслава, і Богуславського району, і в цілому Київщини, і нашої держави Україна. Зі святом великим, дай Боже вам здоров'я на многоє-многоє і многоє літа! Ви знаєте, можна багато привезти подарунків, і це так, коли дарують подарунки, це приємно. Але ми порадились, я приїхав не сам. Ви знаєте, мені дуже приємно, що у нас десятками-десятками наших богуславчан з Богуславського району, з міста Богуслава, навчаються в Білоцерківському національному аграрному університеті, який дійсно є лідером в системі агроосвіти серед усіх університетів. І мені приємно, що цей хліб вирощений на полях Ужгоспу. І мало того, цей хліб спечений в столовій студентській. І в знак великої шани, поваги до вас, мої дорогі земляки, я разом зі своїми, для мене студенти – це мої діти, люби Боже правду, це так, їх потрібно берегти і плекати. І ми хочемо сьогодні в знак великої поваги вручити міському голові хліб, але це для вас, для всіх. Зі святом вас!